Я мав докори сумління, що я скриваюся. Може, то стидно? Католицьому священнику монах, місіонареві, що захочуть до ревності, до визнання своєї віри, до оборони віри, скриватися перед переслідуванням. Я мав докори сумніння, чи я добре роблю. Я пішов, там один єзуїт дав рекомендацію якісь жіночої організації, одних сестер чеських, там на Моравії, в Белграді. Він там приходив щодня через кілька днів, три дні. Я думаю, я закличу до себе, до моєї кімнати, поговорити. Я тоді клякнув і висповідався в нього. І кажу, отче, я маю докори сумління, що я скриваюся. А він таки налякався. Бо за мною жандарми ходять, певно. А він зі мною комунікується. Але він сказав, отче, не бери собі це за зле. Ви є настоятель чина на цілу республіку. Ви, як голови, мусите втікати, сховатися, щоб молоді були захоронені вашою втечею. А друге, щоб не є геройством дати себе ув'язнити і терпіти за віру. Геройством є зберегти життя і колись вернутися, щоб на руїнах відбудовувати Боже царство в людських душах.